Всем доброе утро. Всем добрый ранок, мои дорогие подписчики. Я, короче, вы что залипли? Короче, такая странная ситуация с этой работой, с этим баблом. Я уже на такие, типа, честно говоря, паники, потому что трошки напрягаю. Типа, я проработал 2 недели, хорошо, так никто и не заплатил. Типа, чуваку вчера пишет, он типа, да, типа, чё ты? Типа, там, что-то гроши не зашли, иду в банк. Пишу опять мовчить. То я только что звоню, кажу, цей, так що там по поводу грошей? Він каже, так я ж тобі написав, що написав? Ти що не бачиш мій меседж? Кажу, ні, не бачу. Типу. Так подивись, скидає мені. Ми тільки після операції, типа, ну, у нього собака, там щось на операцію зробили. Типа, гроші 2-2-3. Типа, з таким морозом якимось, значить, не знаю, коротше. Буду дивитися, що тут є. Коротше, не дуже приємна ситуація. Не хочеться так після такого даже працювати з людиною або ще щось. Він не б мажурує. Сушики. Вікторія попросила. І Старбакс пішов. То що це таке? Булочки п'є. Ну-ка, що застроєно пальчик? Буду сушку хочу. Дай-ка собачку. Всім привіт ще раз. Ми вже з Лючкою сходили за кофе. Да, Лючка. Зараз будемо готувати завтрак. Сніданок. Так. Що ж треба повибирати щось таке. І, кстати, дивилася сторіс одної знайомої, що трутий де сніг. Наспіта снігу немає, але холодно. Каже, Олінко, дуже холодно. Булка. Булка не в гуморі. Вже пройшло півдня. Мала готувати їсти, зараз покажу якісь шедеври вам просто. Булка, це що таке? Макарон. Зато з креветками. Ну, типу, до речі, поки було тепло, було вкусно. Хто буде це все мити? Господи. Так що, коротше. В очередний раз обіждаєш, що дівки не вміють готувати. Я виставлю. Коротше, зібралися, йдемо їсти їду. Вкусно. Сушики? Що означало? Ні, так ми вже приїхали, що означало? Закриється ліфт. Добре. Всім привіт! Що? Ми йдемо в класний ресторанчик, де жарити все сам собі. Тільки ми вже приїхали. Так. Ми провіримо гроші. Карту тут. Класну штуку, ми, коротше, будемо щось жарити, там самі. Щось доказуємо, щось покажемо. Що поїхали, він скільки вже принесли. Це скорее жарити. А, ну щось, о, і він би мусив штуку. Ми вже це, як поїли, прийшли в супермаркет, тобі трошки їде додому. Вдома практично нема що їсти. Кстати, по поводу цього чувака, бабки скину за позапрошлу неділю 500 баксів. За цю неділю можемо скинути вроді завтра. Так що ждемо, подивимося, що і як. Скупимо морожене буде десь кіно, прикольно. Давно хотів. Тут, кстати, відомо морожене здорожі, покажу. Морожене, як я казав, охеренно дорогі морожене, 4 літри. 4 літри. Ора, кіткачки всякі є. Пісташки, все. Це вже поменше. Но там це прям здорові. Нас супермаркет, як завжди купили, блядь, баклагу води, бо у нас вдома води нема. Бо Діма п'є воду, наче я не знаю що. Нічого страшного. І дивіться, зараз боровимо. А Віка сок. А Віка стає сладку воду. Я хочу нормальну воду, вона сладку тільки пів. А тоді ось ці дівчонки. Вибач. Ну-ка сховалась. 3. Да, покажи людям ліфт. Так люди вже бачать. Так цікаво. А люди, кстати, бачили вже вигляд цього ліфта. Звісно, типу, блядь, де ти в Україні бачиш ліфт, який б'їде тільки на той етаж, який ти нажмеш? Це дуже важливо. На який ти нажмеш? На той, якому ти живеш. Типу, ми ж не можемо в другі етажі їхати. Тобі багато блогерська життя. Кожені дивани. Сняли квартиру на посередні гроші і живемо собі. Тікаві я вам до кам'яна. Я вже придавала, пішла. Це сама закомодує лампу за туди їсти. Не показуємо ще. Це у нас теж хочу. Сидіть. Сидіть. Де Віка?
Сьогодні добрий ранок. Готовим сніданок. Колбаса вже є. Вкусно. Жиру бігти в Донецьку. Ілька там щось біє на шукле. Тому бігти, коротше, в Донецьку. Воля сьогодні, конечно, така собі. Вірно, холодно там. Тобі вже насипаєш, хай буде твоя в цьому овцю? Хай буде моя в цьому. Готовим. Сачок. Овсянка, м'ясо. Олівочка. На булочку. Щось швидко йдемо. Йдемо. Кстати, маю щось це. Приболів. Кстати, багато хто знайомих починає боліти. Кажеш, типу, якийсь грип болить. І може скоро опять карантин буде. А то буде печаль, біда. Булка, ти що там їла? Олівочка, не взяв на зверху. Там воно корм не дає. Іди їж. Ще раз всім привіт. Мене можу Олівочку і біжемо в лікарню. Кстати, щось трошки прихворів, тому що не знаю насмак. Його не потрамбовує, десь простудився. Але в Торонто, після на день, мені дуже холодно. Тільки наприклад. Нормас, такий стільовий, чувачок всі. Да, Олівочка? Та й таке. Якщо біжемо в больницю, то збиває перший похід в больницю. І проходження там якихось недоглядів і речі. Так, ну що, вже вийшли з дому, йдемо в лікарню. Розкажемо все більш подробніше на місці. Що? Лок-влог. Так, клас. Лок-влог. Ми, коротко, прийшли в больницю, записались, несли ваші дані всі. Ще з нас відправити якогось врача, і він тоді відправить нас далі, до того врача, який нам потрібен. Далі так? Тут зараз висить працювати, тому що ще дуже довго. І так, пройшла рівно година з того моменту, як ми тут сідали. Черга не зменшувалася. Ні, ну люди уходять, але щось приходить нові, нас це не визивало. Ну, статті аптеки. Врачі ходять туди до врача, отак. Потім іноді ніхто не приходить на ситуацію, навіть, і звичайно, до аптеки дають таблеточку. Ну, без смерти, кому складно. Ти ж таки не було. Я ж кажу, не буду, нічого не подати. Це заходить сюди, що? Що? Якась кушеточка. Крісло, тобі покажу на крісло, я нікого. Я не знаю, не ожидаю, але щось мені так зачитаємо. І так, я вже вийшов від врача. Дві години в черзі, я більше пішов в пустому кабінеті, прийшли на даремну. Коротше, дали мені направлення до врача. Вони дійсно на протязі неділі, мені потрібно до нього з'явитися. В будь-який час, я тобто з 8 до 11. Ну, вийшов, коротше, от врача з лікарні, дали мені направлення до другого врача, якого мені потрібно все-таки. І то дуже дивно, тому що я йому показую, типу, кажу, в мене все тут типу, на руці така себе, він каже, класка, я маю теж показувати, вона каже, в мене теж є. Ось оцю штучку каже, купи собі масі, все нормально. Кажу, ні, кажу, можна мені типу, до врача? Він каже, ну, каже, воно тебе не прийде. Каже, воно можна бути більше-менше, десь на нього такий в шоці. Думаю, ого. Ну, коротше, то він там направлення, яке хочеш сходи. Яке заключення цього всього? Хочу сказати, що в цій больниці Болт-Ін. Це типу больниця, в яку ти приходиш сам, без попередніх записів. Тобто там не потрібно записуватись. Ти приходиш, головне, в тебе була хелсі-карта, тому що з хелсі-картою все безплатно. Якщо в тебе немає хелсі-карти, то, звісно, це вже безплатно. Не знаю, скільки, але це не дуже дешево, щоб розуміли, тому що тут, типу, медицина дуже дорога. І цей. Далі що? І цей врач. Він один на всю лікарню, що ви розуміли, я прочекав десь хвилин 20 в кабінеті один. Паралельно ще там було декілька кабінетів. Віка теж ходила до якогось свого врача, вона там теж сиділа. Тобто, коротше, цей врач, що условно був у Віки і ще в деяких пацієнтів. І він прийшов до мене, подивись, коротше, один врач лічиться. Ну, типу, але, як сказала Віка, що він дуже, типу, такий, ну, норм, чувак, все викупає. Ну, коротше, то є такий вивод. І тоді дали мені направлення до другого врача, воно дійсно на протязі неділі, тепер потрібно все відповідати. Да? І все-таки вийшло, що як. Та й таке вам, коротше, друзі. Веселий поход до врача був. Ну і зараз йдемо в... Там, кстати, Віка записує відос для свого ютуб-каналу. Зараз йдемо в метро, купимо щось поїсти, поїмо і далі двигаємося в... Місто десь потрібно подивитись, Віки якусь курточку каже, то і вже становиться холодно.
і собака від цього діти на Добіка похожа. Я, до речі, ще не сказав, тут же ж потрібно мати свого сімейного лікаря. Тобто ти... Є, коротше, два види больниць. Є хоспіталь і є walk-in. Walk-in – це больниця, в яку ти можеш приходити сам в будь-який момент. Тобто нам потрібно чекати чергу. Ну, а в госпіталі ти приходиш по попередній записі. Тобто ти записуєшся, приходиш до свого врача. Тобто потрібно йти сімейного лікаря тобі. Ну, наскільки я зрозумів, тим зараз сложно, тому що всі зміни шукають. І це важко, так що ми дуже займемося в скорому времени цим питаннячком. Буду вам далі розповідати, що і як там у нас. Який шикарний вид. Це просто кайфи. Добрий вечір. Вийшли в магаз. Цілий день вдома, багато всяких ідей, мислей, як двигатись далі, чого і де заробляти. Коротше, дуже важко з цією роботою, не зрозуміло. Цей чувак за покупки за 500 баксів, все остальне, типу, повинен закинути сьогодні, але щось він мовчує. Коротше, я не знаю. Завтра йду на другу роботу, позвонив чувакові, запитати, що то як, якщо хоч приходь, дивися, типу, іди подивися. Щось там без якихось непонятно. На мазі, купимо якогось віскаря, трошки. Будемо думати, що з цим робити. Ми, в общем, сходили в магазин, купили там продуктики, пішли вже додому, зараз додому вже булку. І що там ще? А, до речі, завтра тут ще одна робота. Чесно, вже трошки наб'ю з цими роботами, я не знаю, де ця робота не буде, це буде дуже холодно. Але, коротше, домовимося, завтра буде подивитися. З тим чуваком завершимо, ні хрена непонятним. Може був ще сьогодні відправити, ж, типу, за прошлу неділю, і той позвонив, каже, що ні, поки що. А йому кажу, добре, тоді чекаємо, так що буду ждати. Надіюсь, що, типу, заплатить все-таки. Ну, цю роботу ще декілька номерів поскидали, може там щось буде. Ну, в общем, буду дивитися. Всім вам гарного вечора.